Франківська обласна рада 12 жовтня тут, на цій сцені, під цією сценою, проголосувала за те, що вона є невід'ємною частиною нашого Майдану і що вона буде проводити свої сесії тут, в Києві, на Майдані, до нашої перемоги. Сьогодні наша рада продовжувала свою роботу і прийняла рішення у зв'язку з тим, що наш так званий президент поперся на поклін до Росії, до Путіна. Наше рішення називається «Про неприпустимість підписання угод про вступ до Європейського Союзу». Воно дуже коротке. Дозвольте вас з ним його ознайомити. Представляючи інтереси виборців Івано-Франківської області, на спільні інтереси територіальної громади області, враховуючи політичну, соціальну, економічну ситуацію в державі, зважаючи на вимоги багатотисячних протестних акцій в Україні,